Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось 229-й випуск журнальної серії «Автолегенди». Це ГАЗ-62. Такий дослідний автомобіль. Ось він такий. Запакований. Зараз швиденько журнальчик. І подивимося, і тоді вже приступимо до самої модельки. Після воєнний час в військовому відомстві заговорили про створення аналогу американського доджа. Це був артилерійський тягач, який по ленд-лізингу завозили в Союз. І ось в 41-му році створили перші дослідні взірці. Це були автомобілі ГАЗ-НІІАП-2 та ГАЗ-68. Але щось там в них не вийшло. І в 52-му році появились нові вимоги. Військові виставили ці свої нові вимоги і створили два дослідні взірці ГАЗ-62. Ось такі. В кінці 53-го року збудували ще три взірці другої серії для проведення випробувань. Навіть в 58-му році один екземпляр відправили на виставку в Москву. Ці випробування закінчилися і рекомендували для пуску в серії ці машини. Але поки продовжувалася всяка паперова тяганина, паралельно розробляли вже новий ГАЗ-62. Ось, але це вже інша історія. Новий ГАЗ-62 був безкапотний оцей. Ось, але це вже зовсім інше. Зараз ми подивимося ось цей ГАЗ-62. Він запакований в блістери. Ось такий цікавий автомобіль. Ось такий оригінальний, хоч там дехто бракує, що щось погано зроблене, як на мене, вийшов непоганий, як для журнальної серії, автомобільчик. Він такий з тентом, тут вгорі тент, закритий він, в тенті є віконця, сам корпус металевий, крила, тент, все решта пластмаса, шини гумові. Ось тут у нього фара-прожектор та фари окремі детальки. Все решта вилито разом з кузовом. Ручки на дверях, тут на капоті такі підставки для вітрового скла, тому що воно мало опускатися і так лягати наперед. Ось. Бампер вилитий разом з крильми. Тут імітація лебідки є. Ось. Гаки на бампері. Гаки, до речі, окремі детальки. Тут навіть є такий отвір, скоба для завідної ручки. Але в радіаторній решітці чомусь отвору нема. Ось такий досить непоганий автомобільчик. Стопи вилиті з кузовом разом, профарбовані. Колісні диски оригінальні, здається, як я подивився в журнальчику, це вони герметизовані, щоб не попадала туди
вода. Знизу так зроблений досить непогано. Газовидна система. Труба тут зроблена окремою деталькою і іншим кольором, пофарбована таким срібним. Все решта тут дно суцільне вилито з низом, то з кузовом разом. Видно задній, передній міст. Ось тут різні кардани, коробка роздач, передач і так далі. Імітація баку. Ось така гума військова. І запасне колесо так вмонтоване в кузов з боку водія. І це запасне колесо забрало одне місце з перевозки людей. Тому що там йшли під борти лавки, а тут запаска виступає, виходить в кузов і на одну людину менше може перевезти. Ось такий артилерійський тягач експериментальний, який в серію не пішов. Давайте зараз глянемо ближче. Сьогодні на огляді в нас був ГАЗ-62, автолегенди номер 229. До зустрічі!